Вітаю! Сьогодні наша цікава історія буде про цю нівонку. Як її в нас звуть? 769, да? Да. Вона в нас 21-го року. Це вже виглядає як якийсь анекдот, з якого можна почати, як продає німець кавомашину. Ну, продає, да. В описі було написано помилка 8 продається як поламано. Супер, беремо. І що ви думаєте? Ну, як звісно, тобто просто немитий відсік заварного блоку. Ну, звісно, він за собою тягне там інші результати, які призводять до інших проблем. Тобто і заварник помитий, і привід треба після цього перебирати, встановлювати так точно, бо кава так просто не лишається. Вона попадає внутрь механізмів, які треба мити, чистити, полірувати, таке. Коротше. Але при тому машина 21-го року вмикав пробіг 3,5 тисячі шок. Людина її продає. Це просто запитання. Що? Давайте розберемо, вивчимо цей гарний екземпляр німецького апарата. От. І, в принципі, за цього я Нівон Еміліти і полюбляю. Це апарат, який для себе потребує такої уваги, як то мийка заварника і дренажника. І якщо цього не робити, дуже класно буде отримати недорого гарну кавомашину, яку просто не мили. От. Ну, звісно, ті власники, які цього не роблять, скаржаться на кавомашину, що це просто жах. Можливо, це нестандартна ситуація, але при тому, якщо ми будемо робити ці прості дії, як оце миття, ми отримуємо апарат, який варить супер класну каву за досить невеликі кошти. Це, ну, як на мене, гарне придбання, але, якщо ви згодні, дуже багато догляду давати кавомашині. Це не DeLonghi, це не Юра і це не старе Seiko, на які можна було не звертати увагу. Тож, знімаємо задню панель, вона на таких виступах, які треба затиснути плоскою викруткою. Що ми і робимо? От якраз про те, що я кажу. Коли я відкриваю кавомашину, кава сипеться з усіх щілин. Вона, звісно, не свіжа, намелена. Це шматки старої кави. От. При тому, нагадаю, кавомашині 3,5 тисячі пробігу. Давайте дивитись. Звісно, кавомашину везли до гори дригом, що кава аж тут сухі шматочки старої кави, але, по-перше, вони повинні були десь взятись внутрі кавоварки, щоб розсипатися внутрі. То от, гарний приклад. Якщо не мити, у вас кава буде навіть біля бункера зерна, в кращому випадку. З цікавого, тут гвинтик був, і він був явно зідраною фарбою. То значить, що людина, як мінімум, намагалася відкрити кавоварку, вивчити, а що ж там тече і в чому запитання. Оце взагалі прикол. Тобто, ну, це не є дивом, я думаю, і про дренажний клапан пишеться в багатьох, знімається відео. От, то людина відкрила кавоварку, побачила отут сліди кави. Давайте ми теж подивимося. От, коли кава у вас тече аж от сюди, ну, то значить щось не так, вона звідки-то бралась. Ну, теж сліди цієї кави. От, по-іншому кавоварка блищить. Ну, клас. Нова кавомашина, який не мили дренажник. От, і за 3,5 тисячі, так точно, вона потребує серйозного ремонту. Ну, ми продовжуємо нашу темну історію. Темну, то що світла нема. А не по-іншому. Так, викручуємо бункер зерна. Та, в принципі, взагалі викручуємо всі гвинти, які ми тільки бачимо, бо розбирати та все одно кавоварку мити. От, бо ці залишки кави, вони, ну, у вас будуть всюди. А раз ви вже розібрали вашу кавоварочку, то непогано було б все і помити. Так, оп, датчик зерна. Це теж дуже гарна річ в цих кавомашинах. Якщо у вас недостатньо зерна, у вас буде відбій готування. То от. 69-й, 79-й це є стандартом. Так, ну дивимося. Так, давайте я вам зніму накладочку, щоб ми
оцінили красу, яка буває. Звісно, тут не максимальний треш. Бачив в житті і пострашніше. Але достойно. Давайте так називаємо це. Так, дивимося. Давайте більшенько. Отак. І сюди ще. Ну, от. По всьому кавомашина працювала. Знаєте, буває, коли там зробив одну чашку і вимикається, да. Тоді збирає кави ще більше. У нас обліплено все залишками кави, але якщо кавомашина виконує свої функції, воно намертво не заб'ється. От. Але, звісно, пити з такого не варто, та й працювати кавоварка не буде, бо уся ця кава буде внутрі приводу. Наступним кроком в нас буде від'єднання всіх кабельочків і зняття плати, що ми успішно і робимо. Потім зняття помпи, зняття кавомолки, все в гарному стані. То давайте. Ну, плата, як звісно, від'єднуємо всі з'єднання, викручуємо саморізики і знімаємо плату. Так. І майже готове. Так, що у нас лишається? Кабель живлення мотора. Тепер зняття кавомолки і помпи. І після чого ми будемо близькі до нашого винуватця сьогоднішнього свята, скажімо так, приводу мотора. Ну, звісно, заварний блочок теж треба буде. Дивіться, кавомолка в гарному стані. Ну, воно і не дивно. До неї запитань нема. 3,5 тисячі пробігу, нагадаю. Як нова. Клас. Чим вони і подобаються. Якщо у них невеликий пробіг, то відмінність кавомашини від нової мінімальна, якщо вона взагалі є. Так, знімаємо помпу з флоуметром. Від'єднуємо їх кабель. Тут теж все гарно. Свіжі деталі. Так, від'єднуємо трубочки, які йдуть до передньої панелі від мультиклапана, і знімаємо передню панель. Так, вона у нас на таких виступах, які ми тискаємо і знімаємо один за одним. Тут вже пальцем. От. Просто тягнемо на себе, якщо від'єднали, звісно, трубочки в першу чергу. Є. Тож тепер здобуваємо наш мультиклапан, якщо, звісно, всі гвинти від'єднані. Залишається здобутий наш привід, він з цього боку. І після чого можна починати все мити вже. Буквально кілька гвинтів і ми на місці. Отак виглядає наш привід, наші внутрішні рами. Звісно, якщо весь цей час, коли треба було мити кавоварку, її не мити, буде все так, то я розумію почуття німця, ну, якби йому показали, що тут внутрі сталося. Я би теж продав, не розуміючи, що це все можна помити. Да, звичайно, людина 100% буде в шоці, коли побачить, що внутрі її кавоварки отаке. Навіть внутрі привода є сліди кави. Це дуже-дуже погана ознака. Звісно, це все треба мити. Ну і дивитись, як ходять вали і шестерні. Ну, вал. Нажник попадає в категорію в сміття, тож якщо є сліди на вході в цю чорну частину сліди кави, то вони вже там. І ця частина вже має подряпини. І якось ваш дренажник тримати не повинен після цього. Тож тепер все це миємо, доглядаємо, збираємо і тестуємо. От наша машинка зібрана. Німця я розумію, в чому була справа, звісно. Але це не привід позбуватись кавомашинки. Ну, звісно, вже це ми знаємо, коли перебрали, а людина, звісно, про це не знала. І дивимося,
як наша кавомашинка нас порадує смачною кавою. Так, пішло готування. 50 мл насиченого напою з високою пінкою. Все як і повинно бути. Пінка, крема. На цих машинах вдається суперово. Гарно, гарно. І ароматно, і смачно, і приємно виглядає. Так, отак. Машинка тепер у нас внутрі, чистенька, тут чисто. Ну, звісно, привід теж встановлений. О, наше еспреско, яке визиває бажання пити великими ковтками. Робимо латте мак'ято. Пише досипте зерна. Це я якраз гарно казав про датчик зерна, щоб у вас не було відбою готування за невеликої кількості зерна, бо це дуже можливо на цих машинках. Тож, дивіться, проводьте вчасно чищення від накипу, від кавових масел, і машинки будуть працювати. Звісно, мити заварний блок раз на тиждень, мити відсік дренажника раз на місяць. Це те, що перші власники в Європі так точно не роблять. Зато у нас після цього з'являються гарні кавомашиночки в Україні, які можуть ще слугувати, в яких впереді все життя так точно. Можливо, колись німці будуть до нас переїжджати за вживаними кавомашинами, але це так, мрії. Коли Україна буде Європою. Так, висока пінка, на латте у нас вже є. Тепер подивимося веселкове додавання кави, щоб такі були в нас різнокольорові полосочки. Ай, вода закінчилась в бачочку нашому. Ну, буде не дуже міцна, але все одно гарна. Так, ми сьогодні подивились, як німці за недостатку інформації, скажімо так, гарні кавомашини, можна сказати, дарують українцям. Ну, звісно, за гроші, але все одно класна кавомашинка тепер в нас є. Дякую, до побачення.